Вітаємо всіх, хто приєднався до нашої аудиторії. Сьогодні у нас, можливо, не дуже популярна тема, але разом з тим досить важлива, на нашу думку, тому що стосується, власне, нашого з вами життя. Три роки тому в Україні розпочався процес децентралізації влади. І, до речі, саме цю реформу вважають однією з найуспішніших і найефективніших, такою, яка вже сьогодні приносить реальні плоди. Ну і в рамках реформи місцевого самоврядування створювались і продовжують створюватися об'єднані територіальні громади. Ось про те, наскільки успішно цей процес проходить у Миколаївській області, що, можливо, заважає нам рухатися вперед, поговоримо з нашим гостем, регіональним консультантом з комунікації Миколаївського відділення Асоціації міст України Олександром Дудюком. Вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Ну і, звичайно, можна зауважити, що децентралізація, так, це одна з ключових реформ після Революції Гідності. Фінансова децентралізація, передача додаткових фінансових ресурсів саме на місця, але разом з ресурсами передаються і повноваження. Сьогодні ми багато про це говоримо. Слід, можливо, також нагадати, що 2014 року були схвалені зміни до бюджетного та податкового кодексів, і зросла кількість джерел формування дохідної бази місцевих кошторисів саме за рахунок передачі окремих доходів із державного бюджету на місця. Але разом з тим і повноваження також були передані на місця. Ось чому деякі громади все ж таки не захотіли взяти участь, так, не захотіли об'єднатися. З якими взагалі проблемами зустрілися громади, ну, зокрема, на Миколаївщині? Ну, ви дійсно праві, що передача повноважень і з передачею ресурсів – це ключовий момент саме для формування нормального місцевого самоврядування. Тут треба зауважити, що в нас за радянський період і період останніх років незалежності було деяке викривлення саме в функціоналі місцевого врядування, і ті функції, які мали вони виконувати принаймні на рівні сільських і селищних рад, більшість з них були передані в районі установи, а з веденням районних адміністрацій замість районних виконкомів ця ситуація ще більше ускладнилась, тому що моменти прийняття рішень, формування бюджетів, налагодження тих чи інших форм діяльності місцевого рівні, воно значно ускладнилось. Головна проблема в тому зараз, що, ну, скажімо так, люди привикли жити по-старому, переважно більшості. І головне, що їх це влаштовувало, так би мовити. Ну, в цьому є, якби, скажімо так, історичні причини, тому що за радянський період і пострадянський період люди, особливо на селі, звикли виживати. І тому, маючи якісь там невеличкі господарства, городик і невеличкі якісь доходи сільській раді, вони звикли якимось чином витягувати. Тобто, за принципом, живемо небагато, але хай буде так, але виживаємо. І лише б не було змін. Лише б не було якихось кардинальних змін або реформ. У цьому головна проблема, да, що страх змін, тому що всі зміни, які до цього були, вони, як правило, були негативні. Досвід попередніх реформ, в тому числі у 60-х роках, яке було укруплення, спроба так звана, то воно все, скажімо так, добром не закінчилось. Крім того, ще є генетична пам'ять Голодомору. І це так чи інакше, воно там десь свідомо, а в більшості безсвідомо, все працює, тому що людина не довіряє державі, переважній більшості. І тому якось треба на себе розраховувати і йде повільний опір. Крім того, ще є багато, скажімо, особистих інтересів. З початком розпаювання землі бувають і там і місцеві депутати, і голови, які так чи інакше причетні там до приховування податків чи махінацій землею. Ну, створилася така каста місцевих князьків, так, яких їм називають. Ви дійсно праві. Тобто це, по суті, феодальна система. Такому пізньому середньовіччі, де от вони отримали свої наділи, так, і от їми маніпулюють. І не важно, що це чиста земля, чи якась посада і так далі. Це, значить, їх бенефіціарі.
Ну і, до речі, як висловився один з відомих польських реформаторів, якщо немає незадоволених, то немає реформ, да? Мається на увазі, ну, коли відбуваються якісь кардинальні зміни. То не реформа, я погоджуюсь. Завжди є опоненти. Так, так, так. Якщо зачіпляються інтереси людей в цьому питанні, то завжди є опір, а ця реформа, як ви, Анжеліко, правильно зазначили, вона базова, вона ключова. От ми в понеділок Асоціація міст України проводила зустріч з регіональними журналістами в Києві, був прем'єр-міністр Володимир Гройсман, який підкреслив, що дійсно реформа децентралізації, по-перше, саме успішна з тих реформ, які ми здійснюємо, по-друге, вона є базовою і основою для інших секторальних реформ, які в нас далі рухаються, медична, освітня, адміністративно-територіального устрою і так далі, і так далі. Тобто на цю реформу буде вже як одягатися решта реформ, орієнтуватися на ці всі об'єднані територіальні громади. Ну, сьогодні по всій Україні 692 об'єднані територіальні громади. Миколаївщина має сьогодні, здається, 28, і процес триває, так? Ну вже, так. Да. Тобто оці вибори, які в нас призначені на 24 грудня, вони остаточно сформують органи управління цих громад, що зараз, і в нас вже буде 28. Тобто Миколаївщина зараз по темпам децентралізації десь всередині країни по... Ну, процес цей, я так розумію, йшов непросто. Ось дивіться, ну, я просто ставлю себе на місце тих людей, які вирішили, ну, зробити, да, об'єднатися в територіальну громаду. Наприклад, якась громада більш потужна була, у неї є фінансовий ресурс, ну, з рахунок того, що на її території знаходиться якесь таке потужне підприємство, яке платить податки, наповнює бюджет. Утворюючи, так. Бюджетоутворюючи. А є громада, де такого підприємства нема, і в сільській раді там, ну, як то кажуть, миша повісилася. І, звичайно, громада більш потужна каже, а навіщо нам ось ці бідняки, так би мовити, навіщо ми будемо з ними об'єднуватися, нам і так непогано живеться. Ось такі розмови були, і як людей переконували, що все ж таки треба об'єднатися, і що кожна громада, яка увійде до цієї спільноти, так, вона буде мати якийсь зиск від цього. Ну, ви праві, що от ні для кого не секрет, що більшість громад нас дотаційними є, так? І вирівнювання цього доходу як функція держави, воно не може тривати безкінечно, тому що немає ресурсів це все підтримувати. Тим більше у нас зараз війна йде, потребує країна багато. Ну, в нас в багатьох сферах перебудова йде, тому реформа децентралізації – це дійсно спроба зробити умови для розвитку громад, в першу чергу сільських, такими, щоб вони могли самі заробляти собі гроші. Створити для них такі умови, щоб вони могли надавати послуги населенню, принаймні на первинному рівні, на рівні не гіршому, ніж є зараз, а бажано з тенденцією на покращення. Ну, от. І щоб вони, як вже сказав, могли заробляти самі кошти. А тому, як ви зауважили, пане Андрію, їм надаються повноваження розподіляти власними ресурсами і самим вирішувати, як вони далі це будуть робити. Тому дійсно, що в нас ви з'ясувалися, там є якісь там, їм пощастило, що на їх території є якісь підприємства, чи розташовані якісь дуже важливі об'єкти інфраструктурні, вони з цього отримують, але які знаходяться на периферії. І щоб, ну, для них це була можливість саме шукати розвиток, от створюються об'єднані територіальні громади. І ми в Асоціації міст, це вже третій рік у нас триває от така методична і інформаційна допомога громадам. Наші консультанти регіональні в кожній області виїжджають, зустрічаються, розповідають, намагаються переконати людей, що вони виграють. Ну і слід, напевно, сказати, що досить стрімко у нас цей процес почав набирати обертів. Ну от, припустимо, 2015 рік утворилася лише одна, да, Куцурубська об'єднана територіальна громада. А вже у 2016-му їх 19. Ну, Куцуруб був таким свого роду пілотним проєктом. Люди подивилися, вийшло, є гроші, є надходження, вирішуються якісь проблеми населених пунктів, і люди подумали, що треба таки об'єднуватися. Так, успішний досвід, він краще за все переконує, але, знаєте, як традиційна українська тварюка Почекун, да, він, значить, незримо всюди присутній, всіх, всі чекають, тому що я вже казав, що довіри до реформ, в принципі, нема.
але більше вже починає переконуватися, що цьому є великий позитив, тим більше, що є державна підтримка цих процесів. Об'єднані територіальні громади після утворення отримають підтримку на розвиток інфраструктури, це дуже сильно їм допомагає, тому що там треба залатати дири, а далі ви вже там самі підтримуєте і так далі. Для багатьох це гарний такий вихід, і в цілому успішний досвід окремих громад штовхає інше, тому це як накопичувальний ефект. Ну, ми розуміємо, що надходження збільшилося, але ж збільшилися і видатки, адже тепер об'єднана територіальна громада відповідає і за медицину у своїй громаді, так, і за освіту, і за культуру, і за освіту, і за пільговиків. І тут багато питань, адже так, є гроші, але повноваження збільшені. Чи вистачає цих грошей? І як їх розумно витрачати? І ще один процес, який людей хвилював, пам'ятаєте, закривалися малокомплектні школи в деяких населених пунктах. Створювалися опорні ФАПи, школи, да? Так, ФАПи, дільничні лікарні, створювалася одна лікарня, наприклад, для всієї громади. Це також дуже хвилювало людей, що нібито далеко їздити, з дітьми проблеми, як їх доставити до навчального закладу. Можливо, і це ставало на заваді створення об'єднаних громад. Люди дивилися, що будуть якісь все ж таки складнощі з побутовими якісь питання. Я розумію. Пані Анжеліко, я хотів би вам пояснити, що пільговики ні. Ні, не входять. Намагалися внести. Це відповідальність держави. Так, Це залишилося в державі. Але от у нашої експерти асоціації міст, в тому числі, відстояли, що не можна перекладати місцеве рядування, функції, які має нести на собі держава. Тому якби це збереглося. А якщо говорити про утримання освіти, медицини там і всіх інших речей, то треба сказати, що саме головне завдання реформи децентралізації – це надання послуг, щоб люди на місцях отримали якнайкращі послуги. І тільки місцеві органи влади краще розуміють, куди краще спрямувати. Тому тут дуже проста логіка. Ми вам передаємо, держава, так скажімо, ресурси, повноваження і відповідальність. Оце три компоненти, без яких неможливо нормальне місцеве врядування. Ну, в принципі, ніяке врядування неможливо без цих трьох компонентів. Але контроль все ж таки за органами, да, державними. Місцеві органами залишаються, але так звані є захищені статті. Наприклад, зарплата вчителів, да, за яких держава субвенцію передає вже тепер не в райони для сільських рад, а напряму в об'єднані територіальні громади. Ну, тобто, як будуються стосунки об'єднаної територіальної громади ось цими грошима, з бюджетом, напряму з державного бюджету, як міста обласного значення, так, тепер фінансуються об'єднані територіальні громади на всі потреби. Так. І вони мають відповідні функції і повноваження, як міста обласного значення. Тому це спрощує відносини з державним бюджетом, тому що раніше це через обласні районні бюджети здійснювалося. Але вони отримують відповідно і відповідальність за виконання цих всіх функцій. І зараз є така наочна проблема, що не вистачає кадрів кваліфікованих, які в цих новоутворених громадах могли б ефективно створити бюджет. Тому що це не бюджет простої сільської ради, а бюджет об'єднаної територіальної громади. І він це набагато складніше. Тим більше, що ми зараз застосуємо світовий найкращий метод, називається програмно-цільовий, так, при формуванні бюджету. В тому числі це питання практично всіх спеціалістів управління. Так? І якщо більшість громад об'єднаних створили в першу чергу управління освіти, то з медициною досить складно, тому що ще це потребує ліцензування. Тому вони досі передають свою субвенцію, наприклад, в район, так, і на ту кількість людей, яка обслуговується, тому що вони використовують ліцензію районної лікарні. Але це в планах, в розвитку і так далі. Тобто нас... Розумієте, ще одне питання, яке також, мені здається, дуже важливим є. Разом з створенням об'єднаних територіальних громад, передачу повноважень, ще йде і медична реформа, так, яка також якось буде співвідноситися, і освітня, і адміністративно територіальна, що ми говорили, да, і новий закон про житлово-комунальні послуги. Так, так. Все це треба врахувати і якось громадам виживати ще й в нових умовах. Я вам так скажу, дуже складно насправді, тому що кількість рішень, які потрібно прийняти і в швидкий термін, дуже велика, і тим більше, що я вже сказав, не завжди є кваліфіковані спеціалісти, які б могли це зробити на місцях. Тобто ми, Асоціація міст України, є в нас Центр розвитку місцевого самоврядування, теж надають консультації, допомоги. Ну і тут саме головне, щоб самі люди
навчалися, мали бажання. Є у нас добрі приклади, наприклад, там Надія Бабанська, це голова Мостівської об'єднаної громади, яка казала, я 2 місяці не спала, але це все сама я вивчила. Тепер вона в всьому розбирається, в всіх напрямах, але це я кажу... Ну ось, до речі, ви кажете про кадри, а чи є якась сьогодні установа, державна, можливо, або, можливо, не державна, яка фінансується там за грантові якісь кошти, яка б готувала фахівців ось саме для об'єднаних територіальних громад. Адже тут, окрім того, що, раніше був, наприклад, сільський голова, так, він працював багато років, можливо, знав все, що необхідно знати, тут нові вимоги, тут нові виклики. Чи є допомога якась методична, чи проходять вони навчання є, ці люди, є, які працюють? Причому воно паралельно відбувається, і наша асоціація міст щомісяця проводить навчання по різних напрямах і для різних спеціалістів, і, як вже зазначив, і центр розвитку муніципального, і держава через центр перепідготовки державних службовців, обласна адміністрація, це все здійснюється. Тобто навчання йде. Єдина проблема, що поки люди навчаться, так, поки вони розберуться, ще, а робити вже треба зараз. Тому якби це так, воно піджимає. Хоча, скажімо так, більш-менш ми з цим питанням справляємось. Тут ще один цікавий момент, щоб громада, об'єднана територіальна громада, була здатна вирішувати якісь важливі питання, вона має бути спроможною. Так, оцей термін «спроможна об'єднана територіальна громада», що воно означає, на яких принципах взагалі оця спроможність заснована? Спроможність – це здатність надавати ті послуги, які їм делегує держава. Фактично це можливість заробляти коштів на надання цих послуг. І ще не просто, щоб це був бюджет проїдання, щоб це якісь кошти залишалися на розвиток. Оце і є поняття спроможності. Тому ми маємо, з одного боку, закон про добровільне об'єднання громад, де вони можуть об'єднуватися. З іншого боку, щоб громада дійсно не понизила цей рівень надання послуг, Міністерство регіонального розвитку розробило ще в 2015 році методику, так, яка лягла в основу формування перспективного плану. І там от є і кількість населення, і розташування об'єктів соціальної сфери, і які приносять якийсь прибуток в тому числі. І саме головне для села – це те, що є така от проблема, що у нас більшість населення, не більшість, значна кількість населення – це пенсіонери. Так? І з них доходу ж ніякого. В бюджет вони не платять нічого, і тому Міністерство регіонального розвитку, і от Гройсман в понеділок ми на зустрічі черговий раз підкреслив, що не потужні громади, вони не перспективні, потрібно створювати потужні громади, щоб вони мали нормальний дохід, а це як мінімум 5 тисяч населення має бути, а бажано до 8-10. Щоб з одного боку у громади була нормальна кількість працюючих людей, з іншого боку, щоб вона була керована, не занадто... добре, а що робити з тими, наприклад, створилася об'єднана територіальна громада, але вона не перспективна, як ви кажете. Що далі? Я вам так скажу, що перед тим, як громада утвориться, все ретельно прораховується, так. І сільські голови звертаються до нас в асоціацію міст, і наші спеціалісти, зокрема Юлія Адамівна Забродкіна, спеціаліст бюджету, вона всім прораховує, будь-які комбінації, як вони хочуть об'єднатися з тими. Інколи це виглядає, знаєте, як такий калейдоскоп, як пазл складеться. Але видно, що люди цікавляться, як їм розвиватися далі. І ми йдемо, звичайно, їм на зустріч, допомагаємо, вона багато працює, але прораховується. Вона відверто каже, що дивіться, от у вас такі-то доходи, такі-то видатки. І вона одразу каже, давайте спочатку будемо рахувати ваші видатки, а потім вже доходи, щоб можна було збалансувати бюджет. І тоді вже буде зрозуміло, чи ви спроможні, чи ні. І кожного разу ми їм радимо дотримуватися перспективного плану. Але, скажімо, не завжди це виходить, і, звісно, що люди саме визначаються. Принаймні, ще потім і держава провіряє спроможність, щоб вже остаточно надати цю можливість. Таким чином ми намагаємось підставити плече з одного боку. І я хочу сказати, що вже місцеві ради, як правило, вже навчилися, вони на авантюри не йдуть.
більшість вже точно прораховують свою спроможність. Ну, ніхто не хоче, повірте, ні депутати, ні голови сільських рад не хочуть, щоб них люди тикали пальцем, казали, от ми об'єдналися, стали гірше. Тому вони шукають можливостей, так, щоб покращити. Я хочу додати все ж таки ложку, так мовити, дьогтю. Ну, ми розуміємо, що доходи громад зростають, але разом з тим постає питання, от як ви сказали, ефективного використання коштів. І ось останнім часом намітилася така тенденція, і на це вказують і представники уряду, і інші посадовці, що ось ці кошти не сповна, так би мовити, використовуються. Тобто, що це означає? Що не в силах громада от скористатися таким правом. Тут багато факторів впливає. Угу. Перше, що вони осідають десь на рахунках, просто так, вони у них на рахунках висять, але є процедури. Ви навіть в Миколаєві. Ми ж якби боремось з корупцією, так, принаймні намагаємось. Тому є певні тендерні процедури, так. Крім того, що об'єднана громада має схвалити план соціально-економічного розвитку. Це досить серйозний аналітичний документ. І вони просто не встигають інколи це все зробити разом. І буває так, що, наприклад, кошти приходять всередині року, так, а провести всі тендери, прорахувати, плани написати, це має ще пройти експертизу Міністерства регіонального розвитку. І буває так, що в листопаді чи в жовтні вони тільки можуть їх починати використовувати. Зараз в нас всі об'єднані територіальні громади намагаються максимально вже застосувати ті кошти, тому що до кінця року їх треба використати. В принципі, незважаючи на ці трудності, більшість все ж таки зможуть використати свої кошти. От. Ну, ще ж у нас такий період навчання, крім того. Тому деякі не зможуть до кінця це зробити по різних причинах. Ну, і що потім з цими коштами? От тут теж питання. Вони, по ідеї, мають бути вилучені знову державою. Але Асоціація міст наполягає на тому, щоб їх перевели на наступний рік, і якби це питання зараз збільшивши бюджет. Так, так, так. Ну, враховуючи ці всі фактори, тому що вони реально не могли їх використати. І в нашій мета не так, щоб показати гроші і забрати. Мета, щоб громади змогли налагодити своє життя. І дійсно, по деяким об'єктивним причинам, видно, вони просто були неспроможні в той момент їх застосувати. Враховуючи, щоб не порушити добре закони. Мабуть, найголовніше питання землі. Ось так. Дивіться, цитую, найголовнішим ресурсом для розвитку місцевого самоврядування є земля, розпоряджатися якою теж мають громади. Завдяки передачі земель місцевому самоврядуванню і об'єднаним територіальним громадам ефективність їх використання збільшиться утричі, наголосив міністр регіонального розвитку України Геннадій Зубко. Що з землею? Особливо з тією землею, яка знаходиться за межами населення. Це дуже актуальне питання, і воно знову ж таки піднімалося от на зустрічі з Гройсманом в понеділок минулий. Справа в тім, що дійсно це великий потенціал, земля, особливо для сільських громад, особливо та, яка поза межами знаходиться населених пунктів. Розглядалося декілька законопроєктів, один в першому читанні був прийнятий, але він зачіпляє стільки інтересів різних. Це ж може стосуватися і міста обласного значення. До речі, місто Миколаїв теж може використовувати цей закон, оскільки в нас багато територій, в тому числі акваторія, може використовуватися, але не використовується, тому що немає цього закону. І в нас є, давайте відверто казати, є в Верховній Раді земельні лобі, яке виступає, скажімо, проти цих всіх речей, тому що їм вигідно, щоб ситуація залишалась така, вони використовують цю ситуацію на власний інтерес. І тому, з одного боку, начебто закон прийнятий, а з іншого боку, він остаточно не прийнятий в другому читанні і так далі. Володимир Гройсман на зустрічі говорив, що він виступав з ініціативою, далі буде просувати, щоб прийняти хоч би маленький, невеличкий закон, який би стосувався саме об'єднаних територіальних громад, щоб надати їм можливість використовувати ці землі за межами. Тобто, якщо ми вже начіпляємо великі міста і так далі, хоч би цей закон, його дати, щоб громади отримали можливість розвиватися. Я вважаю, що це досить конструктивний був би крок, і ми могли би на деякий час зняти деякі гострі питання, які зачіпляє великий закон, але принаймні підтримати таким чином об'єднану територіальну громаду. Просто зрозуміло, що добре, без цього вони не зможуть нормально розвиватися. Це все процес, який ще буде тривати, я так сподіваюся. Ну і завершуючи, адже кілька хвилин у нас залишається. Ну, багато хто сьогодні задає таке запитання щодо об'єднання, так, територіальних громад. Ну, хіба в Україні не було до цього місцевого самоврядування? Навіщо нам городити цей новий
Город. Так. Це з одного боку, а з іншого боку, ну, пересічна людина, яка живе ось в населеному пункті, в межах об'єднаної територіальної громади, запитує, а що це мені конкретно, людині, власне, дасть? Ось давайте переконаємо на завершення людей, що це все ж таки вигідно. Протягом хвилини. І цим необхідно займатися. Так, підсумовуючи, резюме, так би мовити. В нас було місцеве самоврядування в радянський період і на початок незалежності ця модель залишилася. Але вона була заточена під одну партію, під державну систему влади і під те, що місцеве самоврядування, як правило, ну, на селі, якщо брати, воно було зосереджено навколо підприємств сільськогосподарських, колгоспів і так далі. У нас ситуація докорінно помінялася, крім того, весь сучасний світ розвинутий, він децентралізований. І в них нема такої складної системи багаторівного місцевого самоврядування, яке довела зараз свою неефективність. Тому ми робимо, як це в світі робиться, дворівневий, державний і місцевий, де місцевий отримує повноваження, і ці всі повноваження підкріплюються, як вже зауважили, грошима і відповідальністю. Тому, якщо казати людині простій, що вона і виграє те, що принаймні вона точно буде знати, хто за що відповідає. Чи нема дороги, чи освітлення – це місцева влада. От. І з кого питати в цій ситуації? Я думаю, якщо от ми підкреслимо, що відповідальність дуже головне, якщо людина буде знати, хто відповідальний, тоді ми нарешті почнемо налагоджувати наше життя. І дуже коротко, чого нам очікувати від 2018 року, ну, в плані децентралізації, продовження реформи, створення нових об'єднаних громад, добровільність продовжується, держава продовжує допомагати, і ми від асоціації міст закликаємо всіх не зволікати, скористатися цим шансом, прискорити цей процес, тому що невідомо, скільки це буде тривати, а нам потрібно жити вже зараз. Дуже дякуємо вам, Олександр Дудюк, регіональний консультант з комунікації Миколаївського відділення Асоціації міст України, був сьогодні гостем нашої студії. Ну і на цьому прощаємось з вами. Всього найкращого до зустрічі і до зустрічі в ефірі. До побачення.